Неважливо, який у тебе статус, чим ти займався і ким був. У цій будівлі всі рівні. COVID-19 не лише вкладає на лікарняні ліжка, але й забирає у ці стіни. Стіни Хмельницького обласного патологоанатомічного центру. 3-5, а то і більше. Саме скільки померлих від коронавірусу приймають тут щодоби. Обласний патологоанатомічний центр – це не єдине місце в області, куди доставляють тіла померлих від ковіду. Цієї доби з міської лікарні прийшло 8 померлих з підтвердженим діагнозом ковід-захворювання. Ці цифри постійно коливаються. Був день, коли до закладу не поступали померлі, а був і пік. Не встигали забрати одного, як вже привозили іншого. Питання з лікарями і з тим, наскільки вони справляються з ситуацією, є досить таким важким. Тіла людей, життя яких забрав коронавірус, привозять у герметичних мішках. Їх поміщують у спеціальній кімнаті – холодильній камері. Туди нашу знімальну групу не пустили. Кажуть, бачити таке під силу не кожному. Страшно те, коли велика кількість померлих у цих чорних мішках. Оце навіть для нас шокуючим, тому що є цифри такі, що в день буває по 10-20 померлих. Це страшно. Буває, що мішки кладуть просто на підлогу, не вистачає місця. Розтин тіл ковідних хворих проводять не завжди. Визначаються лікувальні заклади, якого пацієнта вони піддають розтину, а який пацієнт буде відданий без аутопсії. Таке право у адміністрації лікарень є. Там, де ситуація, там, де картина клінічна, вона є цілком зрозумілою. Та з того, що бачать патологоанатоми, кажуть, це страшна смерть. Легені фактично згорають. Легені збільшені в розмірах, вони повнокровні є, змінене їх забарвлення, не є нормальним таким, як би мало бути. Друге, що вражається, це серце, тому що в серці є такі самі рецептори, на які коронавірус діє. Серце не має, так би сказати, природнього забарвлення, яке могло би бути, тобто червоне, воно є сірувато-червоне, зеленувато-червоне. За тим страждає селезінка та нирки. Однак зараз спостерігають такі явища, про причини яких не знають і самі медики. Це зміни уражень з кожною хвилею коронавірусу. Одна частинка, та, що з самого початку було яскраво виражено, на сьогоднішній день ці зміни є менш виражені. Серед патологоанатомів ходить фраза «Ми всі будемо їх пацієнтами». Та попри професію зізнаються, з початку пандемії є випадки, які залишаються в пам'яті надовго. Постало питання, хто ж піде розтинати це тіло. Мною було прийнято рішення, що все ж таки це тіло на правах головного спеціаліста області піду розтинати я. Тоді перших два рази було страшно. Таку картину я до тих пір ніколи не бачила. Що важливо, майже всі померлі не вакциновані. В інфекційній лікарні нам розповіли, від початку вакцинальної кампанії у медзакладі було тільки 2 летальних випадки щеплених проти ковіду. Один хворий мав 2 дози щеплення вакциною, один хворий тільки 1 дозу. Це були хворі у віці 60+ і 70+ років, і в них були важкі супутні хвороби. У герметичних мішках тіла передають або рідним, або ритуальним службам. Зараз вимоги до поховання дещо пом'якшили. Близькі можуть попрощатися перед похованням, відкривати труну та інколи навіть брати тіло до будинку. Але при цьому слід дотримуватися протиепідемічних норм.